У Кам'янському реконструюють кабельну електролінію, яка живить будинки житлового масиву соцміста. Аби забезпечити безперебійне енергопостачання, мешканців району укладуть 1,5 кілометри резервної кабельної мережі потужністю 6 кВт. На реконструкцію електромережі енергетична компанія витратила 1,5 мільйона гривень. На житловому масиві соцмісту розпочалася реконструкція електромережі. Паралельно з існуючою лінією фахівці ДТЕК укладають резервну кабельну мережу в районі проспекту Конституції, а також вулиць Менделєєва, Уральської та Стовпи. Кажуть, це дозволить уникнути перевантаження обладнання і підвищити надійність електропостачання 2000 жителів. Це майже 7 десятків житлових будинків соцміста, а також школи і медзаклади. В цьому році, учитывая пройденную зиму 2020 года, у нас есть опыт, мы знаем узкие места, и до начала нового отопительного сезона мы должны эти узкие места позакрывать. Для этого необходимо выполнить модернизацию сети 6 кВт, проложить новых кабельных линий, передать основную нагрузку в центр соцгорода. Фахівці бурять горизонтальні свердловини трасою проходження лінії. Загалом зроблять 4 такі проколи, потім укладуть високовольтний кабель під існуючими комунікаціями. Ми використовуємо механізм горизонтального буріння. Дане устройство дозволяє виконати прокол під проїжджої частини до 60 метрів, не вскриває асфальтне покриття. Тим самим не пририває движення автотранспорта, не доставляє неудобств нашим клієнтам і жителям цього мікрорайону. У 2020 році жителів соцміста та БАМ перевели на електроопалення. У 2020 році резервним енергопостачанням забезпечили жителів мікрорайону БАМ. Наразі мережі проводять і у соцмісті. Реконструкція кабельної електромережі обійдеться в майже 1,5 мільйона гривень. Зі сторони міста був виконаний великий об'єм робіт. Були організовані будівництво малих модульних котельних для отоплення бюджетної сфери. Були модернізовані сети в домах. Более чем в 3000 квартир мы установили электроотопление для наших жителей. Дополнительно в течение отопительного сезона раздали порядка 1300 электропанелей там, где людям необходимо было дополнительный электрообогрев. Мешканці району кажуть, з електроопаленням тепер можуть заощаджувати. У нас при централізованому отопленні і так тепло не було. А економія в деньгах – це просто небо і земля. В 3-4 рази дешевле обходиться. Ні разу не було перебоїв. В квартире тепло было всю зиму. Как включили 15 октября, постоянно у нас было отопление. Загалом у районі соцміста укладуть 1,5 кілометра резервних електромереж. Завершити роботи планують до початку опалювального сезону 2021 року. Валентина Петрова, Open News, телеканал «Відкритий».